Пішли сме. То се. Пішли сме. Я стрім запустив. Пішли сме. Йой, щось ми було виписало, не встиг йому відійти. Ну, уже як є. Share your screen, select a game. Воно мені туторіал указує, як запускати стрім. Так, ну добрі. Компанія, то се. Це має бути воно. А ми доти тут будемо никати чат. Can you feel it? The walls between the sane world and that unplumbed dimension of delirium are tenuously thin here. Ну, порядок. Ну, що у нас було у планах? Що у нас було у планах? У нас тут много цих із жагов крові, Crimson Curse, або на якому уровні не ясно. Там треба з ними, треба собі брати ту кров, а я не знав, кілька у мене її домак є. Так, не дуже стично вчинено. Добре, то що, будемо никати, значить, всі раз видав ніде не йдуть, смоловці. Будемо никати, що у нас по уровню. Ага, Шандор уже 6 уровня. Вампіряка паскунний. Що у нього по грошам? 50 тисяч? Слухайте, доста не піло. Що можна що построїти? Хоч видав, із якими грішми ніч не построїв. Ова! Ну да, що може було. Так, із слабеньких у мене вже почти нікого не є. Тут є лише Plague Doctor другого уровня. Другого уровня або з прокачаним сим. Інтересно. Що у нас тут добре? Explore 90% комнат. Ну там можемо... Не знаю, можемо попробувати. На третю, на четверту позицію, на третю видав. А тут годин пенсії Мачко Пес годин піти, Стріпак, на четверту когось майслабенького. Треба їх убрати. Ей, м'ясо на горчиці. Здоров. Мався, дякувати Богу, у порядку. Дорадивимося низько теж да, щоб пострімити, інтересно. Низько можеш відійти у новому місті. Там ще щось було, видав добре на нього. Щось таке, наприклад. Це буде на нього добре. Мачкопсові там Епінсі. Понятно, що йому. В нього там є Ніланс тут і... ну кушниці. 20 демеджа, мінус 1 скорості плюс стрес. Це мені не дуже треба. Це просто сам до себе файний артефакт. Healing skills. Протекція, стрес.
це не буде. Ага. Все добре буде. А, є в нього включений сись. Є. Він з якоїсь третьої позиції годин бити. Супер, добре. Найби так було. І вставлюся сись. More skill chance. Треба мені щось на увертування. Плюс 4 доджі. Bag of Marbles. Плюс 10 доджа. Фу, парада. То, що мені треба якраз. Плюс 4 скорости, плюс 20%. Ні, мийся гет, верже мийся, покладемо. Всяк, супер. То що, убратись ми? Убратись ми, добре. Требася туди провернути ще у варош. Combat Skills побзирати. Сьому молодому чоловікові. Мачко пса і пенсії. Все понятно. Добре, можемо йти. Це прийшов їм косити. Такое ся звідаш добре. Може би і треба. Так, у мене вампірів тут не є з собою. Так візьму. Так візьму. 2 ключі, та й видав добрі буде. Косити не буду ще цей тиждень мушу робити, а далі буду маленько майслобідний, та може дещо буде добре. Вчора ходив на гриби. Даже щося не йшло. А чого ця паніка така настресована? Я щось цей момент пропустив. Ну йо. Їдім. Все не киваємо, бо не знав, що то. Цих будемо кивати. Добрі. Не взяв нікого, коби стреси знімав. Айбо. Раз нормально буде. Так, добре. Файно. Сись теж мав би порядно бити. Ну, та й обстався, то до один. Всяк. Ти сюди помав мерти, айно. 6, 5, айно. Я буду збирати всяку лупину по пути. Ну, тут вже буде маленькому інтересно. Великі риби. Пухляки. Ти зараз прячеш гет. Ти тоді, що би вчинити? Може тоді раз оглушити декого. А далі будемо тровити. А ти ба це косиш, матю. Ти ба це косиш. Цього року.
тут вже многі люди почали переходити із косачки, ну, із простої коси на таку косачку з мотором. Та, ніч до гримить за озером дещо. Рявконить то-то. Ну, значить, ми ся спрятали. Ще на 3 раунди у нас то є. Це що, Flash Powder. D-Stealth. Ага, той дебаф. Мінус 120 accuracy. Супер. Great is the weapon that cuts on its own. A singular strike. Будемо пробувати по одного туди сядь бити. Так, сим уже ніч не можеш. Можеш лиш здоровлічка та й скорости бафати. Ось. Нормально, нормально. Всі такі доста слабенькі. As the fiend falls, a faint hope Порядок, blossoms. порядок. О, круто. Гроші. Причому не слабо так. Я вже то та генерація, що косами не з нами косити. У нас мають коси, може вже лен 80-річний дідкове. Ага. Ну, от, тут то прийшло тепер теж. Ну, я таку мануально вручну косу ще косив. Та бо тепер вже в мене просто не є потреби, бо дома не є худоби. Дома не є худоби, кому косити, кому то сіно пак давати. Так, ти ся прячеш. Ти углушаш бакого, а чи сього. Айно. І ні в руку му подав. Ти тогди тровиш сих. Ти тогди забиваш сих. Formation is Порядок. broken. Maintain the offensive. Всяк може бавити. Йой, у сей дораз буде ультрастресне. А не взяв їм ніч, бо їм стрес може було знімати. Так, добрі, тоді потровити маленько. Ти його маленько потровити, ті задні мали б відпадувати самі. Gently. Ай, ну так і є. This is how a life is taken. Так і є. І цього б ми мали добити теж. Ну, порядок. Вампірська This кров. expedition at least promises success. І може було і не брати сісі. Факлі, так вижу. Так, муситься вертати. Там ніч не було. Нічось ми інтересного не знайшли. Та йдемо тоді у сесю. Рибка. З рибкою все може бити. Так, ага. А ножиком він тих задніх не досігав. А може ми тоді бафнемо від цього? Ай, ну, сися пряче так і все.
Це сися скорше. Оглушили би ми сього. Аби на нас стреси не наводив. Ну, а Сиськіть вже має баф на шкоду. Та можемо попробувати сяк. Парадно. Сяк парадненько. Добре, там всього можна було мало полічити. А де го ударили били? Continue the onslaught. Корову ніхто нема, ту валали, може, 3 люди мають пацята, так істо, і з козами, і з вівцями так є. Помало люди ще не кури не ходять. То та сама проблема є усягде, а корінь тої проблеми дуже комплексний. То зачнемо з того, що ті продукти, котрі ми з тої корови мали, уже су у доступності у болтові. Айно, то вже не мусимо йти. Не мусимо йти тяжко своїм трудом, то м'ясо, це молоко добивати. Та ясне діло, що й не треба держати ту худобу. Так ся то діє. Ту і торуну так само відходить. A handsome reward for a task well performed. Так, тут нікого не є. Тут буде битка, або і по пути буде битка. Якісь чудні корали. Я не знав, що з ними чинити треба. Їм дали, може. Ну, у нас, Ники, у нас на вулиці, коли я був ще їдваком, значить, рахуй 20 годин назад, у нас на вулиці ще були верх 30 коров. І у нас була корова теж, ясне діло. Було верх 30 коров, та ходили ми з коровами. Пак уже як корови не було, то була у нас мало коза, ну, попри то ясно, і свині, і то все. І кури. То все фурт було. Або далі пак люди стали активно ходити десь на роботу та почали мати які гроші, мати можливість то собі купити, то вже не дуже себе бізували держати так худобу. Та й за ту худобу треба б никати. Треба б якось вдома був. Another abomination cleansed from our lands. Ну, якийсь і шиковний. Не бай, не бай. Ти можеш ще цього оглушити, та й буде парада. Уже всі походили, антикваріуса послідній встав. Все дуже чудно, у антикваріуса тільки скорости. Або послідній ходив. Он чудно. 35 всього видав. Press disadvantage. Give them no quarter. Ну, йдім далі. Із такого інтересного у нас даже пульки колись були. Недовго, но були у нас пульки. Маточки продихи пульки много часто були. Много довго. Тим любив у них пуляк. Годи. Такий. Такий був геоцись. Надутий ходив. Так,
Тоді, що ти можеш учинити? Ти можеш забити від цього. Попробувати. Ну. Confidence surges as the enemy crumbles. Угу, добрі. Осесі ще не вмер. Іу, як не посяг. Ну, то там не чекав. То ще плюс 20 доджові має. Виртаньові. А, ще сте 2 года тепер пулька мали, то доста файно ще. То ще доста файно. Ото така інтересна худобина. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Impressive. Ого, круто. Лиш сів стрес не зняло чогось. Unforeseen. Ха, дурное як ніч. Unforgiving. Ну, я і не казав, що вони читаво інтелектуальні. Я просто пою, що не інтересні. Так, що би тут вимітувати? СС швидко мені треба. А чий? Все мені видав не треба. Всі 4 негоннися скласти. Ключ не хотів би давати, хіба антивеном викладу замість цього. Нічого інтересного. Ну йдемо далі. A fortune waiting to be spent. Йой. Ну, Watch your step. Дорася перестресує. Ти його маєш. Drop the gold, drop the supplies, drive everything, run! Я ти кажу. І це при тим, ось тепер шанс, видите, плюс 15% virtue chance. Це їх ще мало бути легше. Ти його маєш. If only treasure could staunch the flow of Що би ми otherworldly вивели? corruption. 250 золота. Це мож видав вилишити раз. Ну та вертаємося до мій, і так у нього все повне. We will find all manner of great and terrible things in this watery tomb. Некроманія. Ой. I see something long absent in the sunken Plot faces quest. of passers-by. Шрікер's Прайс. A glimmer of hope. А, Шрікер то сись. Хоррор Шрікер. Ага. 10 Accuracy, 33 Disease Resist. Не знав, це мені то треба. Я би не хотівся з ним вбити тепер, як і чесно.
там хвороту ніяку не імів, ні? Хвала Богу, хоч це здоров'я вернули. Психічно мало нет. Або так нормально. Тоді що? Попробуємо тя забити на медитацію деяку. Спочивай. Ну. Йдемо далі туди. Ідемо на щось майсерйозне туди. Бити некромансера. Активувати 3 алтарі. Можемо йти сюди, наприклад. Можемо йти сюди. Збираємо команду. Значить, це вже ветеран. Треба маймало 3-го уровня. Маймало. Є той сякий дідо. На 4-ту позицію, скорше всього. На перву жаба годин піти. На другу Мачкопса не хочу пущати. Сись доста інтересний, бо нема його з ким комбінувати. Мож клебаницю пустити на другу позицію. А треба ще когось, кого би їх лічив. Марія, наприклад, могла б, або в неї Крімсон тот. Крімсон сись. А от не так, можеш замість хлебаниці взяти Августина. Він може... Ні, не Августина, в мене був другий. Того самого Філя Уйош. Можеш Уйоша взяти, або він якраз теж вампірку страдає. А вже на 3-ю позицію Буркоша, наприклад. Угу. Ні, перекомбінувати. Буркоша лишити, або сього не брати, замість нього узяти сякого. Ага. А Буркошовий сись спел учинити. Айно, все, я знав, як я тут хочу вчинити. Значить. Щось ми хотіли. Буркошові. Мені сесе треба. Сесе та й сесе. Всяк доста. Уже буна плюс-мінус все добрі. Withstand. Такое. Resist. Withstand. Добре. Насправді замість цього ліпше би йому сесе вивнадіти. Бурку щось ми вже... Ну, задобрились ми всіх трьох. Тепер би їх треба убрати. Ні, не так. Раз все здоймемо, так? 7 сесе і ще йому один артефакт файний. Healing skills. Нет. Protection. Все воно. Видавано. А вот такий можеш. Ні. І все жабунове буде. Stone Resist. Такое всякое. Щоб його не оглушили. Айбо. Може мій се. Healing skills. Ні, лупина. Ой, сеф. Accuracy, crit, мінус dodge. Нормально. Буркушове той маленько май понятно. Dodge. Скаутінг, ясно. Убрати. А сьому що буде до доброго?
щось таке, та щось на шкоду ще може. Подумайте. Хотілись ми сюди в руїна. Ні? Айно. Нормальний камінь. Добре, треба ще провернути у варош. Треба ще прокачати. Дорого, страшное. Чи маємо деяке поле? Маємо доста. Ту і так недалеко від хижі ми... Та є у нас кошениця. Така десь на 1,5 гектара. Ще пару ділянок у нас було, але вони ся тепер просто не хуснуть. Нікому там да що сидити. Та й таке. Ну. Так. Сяк. 2 ключі. 2 лопати. 3 лопати. 3 ключі. Всього би мало бути доста. Будемося надіяти. Шлись ми. Або і так їм не взяв нікого, кого би лічив. По-нормальному. Ой. Can the defiled be consecrated? Can the fallen find rest? Ну, будуся лиш надіяти, ось не треба ми буде нікого лічити сильно. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Тут основна проблема має бути стрес, а не щось друге. Йой, а я йому не включив то-то. Ну добре. Болстер. Не поникаємо їм, аж треба їм було навики поперемінювати всі. Та й полічитися нема у ким. Все буде тяжкий тот. Це буде тяжкий поход. As the fiend falls, a faint hope blossoms. І ти не вбив його. Шкода. І сьому навики не повимінював. Не продумав він. Добре, можемо казати ось обійшломося. Так, сьому СС не треба, СС треба. Далі, усього ніби все у порядку. Всього не в порядку.
Сему треба було вивчити, я йому не вивчив. Пана Муруського. Так, Сісісе може з 4-ї позиції робити? Може. А Сесе може? Може. Та мені їх туди треба сяк поміняти. А цяк. Сісі з 4-ї позиції буде фітькати. І все буде робити, і все буде робити. Айно. Сісі з 3-ї позиції буде так само годен. Почти все так само буде годен робити. Все, супер. Порішались ми. Туй, гіб замість цього хотів взяти Сесе. Айно. Айно. Нічого не стало? Не бай. Щось стане. Ай-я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 й. Це не добрі. Всі недобрі, всі мене не люблять. Паскунна вампірота. A brilliant confluence of skill and purpose. Ай-яй-яй-яй-яй. Obliterated. І не взяв їм проти отрови ніякої. Кампець, мигалю. Це тяжко буде. Я тут щось перемудрив. Destroyed. На! Маєш. Their formation is broken. Maintain the offensive. Тепер уже і сись буде з вампіризмом. Хмари, я вам зелені. Мені ця сись Крімсон Корт уже не любить. Annihilated. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? О, Задрім сюди йшов, чимся там вампіризма набрав. Не дуже то добрі. Так і до маку то не добрі. І вже в мене повно СС. Повний ЖБ. Ну, добрі. Никайме, що би ми могли чинити. Значить, всього можемо попробувати задавити вже, но не вийшло. Значить, цим годівнями. Press this advantage. Айно.
give them no quarter. Що робити з вампіризмом? Це не ясно. Ніко вампіра не любить. Та ті це ваш. Це ваш, хлопці. Ой. Continue the onslaught. Destroy them all. This expedition Себе не at least похибіло, promises айбо. success. Ану. Сяк, йдемо далі. Не йди туди, не йди туди. Не. Третє було. A fortune waiting to be spent. The light, the promise of safety. Ой. Не знав, що б клав. Єден є. Уже ми не задер прийшли. Ну, то мусимо сяк убити. Могли б ми піти і прямо, або обійдемо так, аби ми ся били. Булстер. Сятив бися. А всі міряють у нього. Чого так? Ну добре, не всі. Ну, зачались ми так. Сисі дегет. Surges as the enemy crumbles. О, а це вже не добрі. Це вже дуже недобрі. Він там ніч не може робити. A decisive pummeling. Seize this momentum. Бюст замість Push чого? on to the task's end. Все, всякість ми хотіли йти. Quest location. Fill If your only treasure could destination. staunch the flow of otherworldly Так, тут corruption. зараз буде битка. О! Чоловічка з компотиком. Цих давно не було. Булстер! Таку його притягну. Таку його попробую забити. Ще би піціцько. Треба його забити. Добре, тепер ся можеш мало розслабити. Сі другі вже не такі небезпечні. Ну, Матьо, знаєш що? Кіть так подумати, та мали ми тут не одно поле, а й
іпін косити, не обсадити, а й косити, та мали ми 2 поля. А насадження ще кілько. Йой-йой. Було того доста. Це 70% брони. Ого. Онь так не чекавим. Ну. Буду знати. Всіх можна було травити. Я нікого не взяв, кого травив. Та й нікого не взяв, кого лічив. Кіть так оповісти. Мінус протекшн. Порядок. Ну, добрі. Хвала Богу. Всіх із ми розметали. Endless horrors, brought low and driven into the mud. А що з цим робити? Нічого раз. Вас не можу забрати. Вися з цим поміняли. Ми йдемо далі. A handsome reward for a task. У вас well фурдакоти performed. газдут. Наприклад, Glittering gold, кіт чесно trinkets типу and це тут baubles, прийти по вулиці paid for in blood. та більше нагородів засажена. Хоч корову вже не є дораз, не є ну і на вулиці, но ще хоч на городі люди дещо садять. Та й так знав, що селові корови ще суд у селові. Айно ж. Не домако то пропало. Корови ще суд, та й знав, що з козамися теж ходить, значить і козов декого суд. Ну, козам просто відів по вулиці, як ішли, айно там десь 30-ро. І це що за богар такий? Шевельєр. Це мися не любить. За сьогодні вшитки будуть вампіротами. Inspiration and improvement. Ті, кому ще хибіло. Ого. Якое моцне самолічення. Ой, богари. Ну, хоч одного мінуснулись ми. Далі сись уже бустер вихоснував. Далі треба сись. Сяк. «12 мало. Добити. Добре. Сталися 2 комари. З ними легко і так не буде. На. Єнако в нього все обстало. Так, цих треба бити. Сяк. А. Недобрі. Ну, добий його.
precision and Ага! У нас послідні перейшла через Валал худоба but a ще victory перед революцією. nonetheless. Перед яку революцію? Перед яку революцію? Ага, сперед 80-м. Сперед 89-м годом. Так чекай, або теж не до кінця правду кажеш. Кажеш, що ж у твоїх родичів ще пульки були. О, твоя файта 2 роки назад ще пульки мала. Чи то якось. Чи то дайка інша така худоба, то тася не рахує. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Що не на вулиці, я не порозумів. А, ось у твоїй родині або не на твоїй вулиці, ясно. Ну, слухайте, так поникати, я прийшов уже більше половини карти. Я прийшов вже більше половини карти, а ще в мене ніхто не умер. Можеш тут лягти спати. У мене їдіння і так пак не буде. Huddled together, furtive and vulnerable. Сякся ще Rats in полічу. a maze. Добре. Проти Найтмера Амбуша. Сесеми треба і обставлення тільки ще 4. Все класно. Менше стресу всім. Добре, спочиваємо. The match is struck. A blazing star is born. Книжки не киваємо. Битка з бандитами. Ну, і з цими Bounty Hunter буде радий заприказувати. How quickly the tide Ого. turns. Craving. Що воно йому дає? The blood, I must have the blood. Ну так, що я вчиню? Перший спів. Сись бул старує. Сись... це може наймітку мече. Або сись уже походив. То тоді попробуємо цього добити. Masterfully сяк файно. executed. Всяк файно. Ну, обсталися всі, тут вже буде тяжко. I can smell their blood. Іде впереда. Біжить на них і дурний. Ого. Ну і всі вийшли вже із прятки. Все добрі, можеш їх, значить, добити.
Файно. Не знав, правда, що з цим вампіром чинити. As victories mount, so too will resistance. Так, сися був старої, так і все. The blood. Сись може зафітькати, наприклад. На кого? Авать. Ай, ну най зафітькати на сього. Та сись годи б'є. 52. Сила. Ти, не бураку, всього забий. Та що ми ся обстає? Двоє, один у прятанці і один лучник. Жити можеш. Щось мало чудний. Добре. Всьому бися полічити, не похибіло. Може даже уже. Бо той гонико другий не полічить. Impressive. Та сяк. А що доброго робиш, мать? У тебе бися вже мала кінчити школа, ні? Що цього літа інтересного будеш робити? These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Bloodlust. Плюс 25% дем. Ага, ну. Все, тепер мій майцінний воїн. Тільки в ньому сидить. Hacks laden with loot are often low on supplies. Так. О, парада. Тут дораз буде битка. Так, бустер. Упалимо. Та й тему упали. Ху-ху-ху-ху. То дораз як мені упалить. Не убив його ще й так. Death waits Ого, for the slightest lapse in concentration. це було сильно. Ого, Unbalanced. сякоєм не чекав. Казаємо ж буде битка. And panic. Казаємо ж буде битка, та й читава. Так. Сяку чинимо, бо на себе взяти то-то. Тися сиди лічи. Well struck. Так, сись мертвий, можеш казати. Сись получив по голові. Далі що? Всього можеш добити. Ти сись умре. Ну, та й готово. This is how a life is Leper only. 20% хілінг ресів. Ні, у нього тепер класні артефакти. А за що би можеш виміняти? За СС можеш виміняти.
Все крутий. Артефакт, такий так подумати. Сяк. Тоже мися не любить так робити, бо варіантів у нього немного. Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike. А, ну, ми вже тут прийшли. Конець. Може, ти думі. Заробились ми маленько грошей. Stars in the emptiness of Та й the не void. маленько. 6 тисяч з половкою та й 9 тисяч. Фактично 16 тисяч ми заробили. Ага. Occultist only. Ну, Буркуш уже вийшов на 5 уровень, а Сесі всі 4 уровня. Файно. Я би казав, що успішний успіх. The shuffling dead are silenced. We have claimed dominion over the ruins once more. Ну, по грошому ніщо. 39 тисяч нормально. Куди бись ми ще йшли? Некромансера я не дуже хочу бити. Хоч файний артефакт за нього дають. Можемо попробувати. Всього, правда, треба маленько проапгрейдити. Я би сяку похожу композицію команди сохранив, насправді. Треба лише замість Буркуша та й другого когось поміняти. Значить, ту їм хотів що? Хотів їм всьому... Все. Сему взяти. То так йому активувати замість цього. Все. Тепер він на 4-й позиції буде оптимальний. Так. Убив некромансера бити. Значить, всі двоє добрі будуть. Всі двоє добрі будуть. А одним кого можеш ще файного взяти? Значить, когось, кого би нас міг лічити. Може, наприклад, Гогу. Наприклад, айно, беремо Гогу. Та він годен оглушити, годен застанити, притягнути, оглушити. Ні, оглушити видав не будемо, бо то йому треба бути на другій позиції. Я на другу позицію ліпше такого найду. Августина, наприклад. Сись бити поберує. Значить, мені треба когось ще мав утиліті всякі. О, насправді, можемо взяти калапушку. Ну, сись, значить, буде бити, сися буде тровити, всяк буде діло. Всяк буде діло. Мали би ми всяк виграти. Я так думав. Сів лиш всяк досить. Хоч насправді... ну, в принципі, таке. Тобі основне лічити та й броню знімати. У жабуна все в порядку, у діда теж все в порядку. По еквіпменту цих ще можеш підкачати. Вже воно у всьому дідове нормально. Так, тепер туди вбираємо та йдемо бити некромансера. Окультистові. Що би ми йому такого доброго взяли? Так. Sort by Class Restriction. Ми йому виграли такий новий артефакт. І таке йому ще візьмемо. А можемо було взяти дещо ліпше. Це у нас що? Калапошка. Калапошка би що взяла?
Так, мінус додж такої не можеш брати. 20% демеджа. Інтересно. А було тут щось таке, що лиш на неї. Ну. Сякої ліпше. Плюс 2 спіда, common, такое. Щось може має інтересне буде. Може і все дати, а і все ліпше сьому. Ні, всього все в порядку. Не буду і брати щось таке теж на... Що, будеш кончити, тримтеся? Ага, добре. Красно дякую, Матю. Красно дякую. Заходи пак ще. О, все, файно є. Так, вампірів у мене, хвала Богу, ще не є. Значить, що робимо? Треба ми хоч 3 сесі. 2 сесі. 3 сесі. Значить... Що в нас там було? Кровити там особо нікому. Візьму ще 2 антивенома на всякий. Пойме. I entertained a delegation of experts from overseas, eager to plumb the depths of their Здесь knowledge некроманти and се share with тотко them certain визивав нових. techniques and alchemical processes I had found to yield wondrous and terrifying results. Having learned all I could from my visiting guests, I murdered them as they slept. A devil walks these halls. Only the mad or the desperate go in search of him. Ну, тут мені видало, як треба прийти. До самого кінця. О, добрі. А, маленько ще мухобіло. А сяк він мене мало настресує. Айно. Ну, не бай. Буде в нас іще вшитко в порядку. Добре, значить, є варіант добити сього. Це очі добрий варіант. Ау. Болить. Полічися. Ти тоді що будеш робити? Будеш захарювати. Замітати маленько будеш. Ну. Бахнути моїх сімбурів. Йой-йой. Дуже нефайно. Можеш їх провити, добрі. Полічити цімбурашку. Файно. Всяк можеш бавити. Annihilated. Ага, він не може Retribution основати теперка. Треба подумати. Це можу я окультиста на 4-ту позицію покласти. 4-та. Можу. То досяк буде. Окультист СС вшитко може з 4-ї позиції чинити.
І сяк у мене на третій позиції СС все буде фунгувати. Ретрибуція на четвертій позиції не фунгує. А, зась ці великани. Так, йдемо стандартну схему. Раз бульстера, далі буду бафати своїх. Ага. Dazed, reeling, about to break. Ясно, ясно, ясно. Треба було брати то-то. Медицину деяку. Ну що, значить, бустер запустив. A decisive pummeling. Сись мертвий. Сталися сісі двоє. Monstrous size has no intrinsic merit, unless inordinate exsanguination be considered a virtue. Ого. Слухайте, б'ютня читаво. As the fiend falls, Добрі, хоч так. a faint hope blossoms. На. Such Ю-ю-ю. a terrible assault cannot be Добрий left вечір, unanswered. паніко. Діана Завер. Ми не скатуй бавимо дещо новое. Ну як новое? Не новое, стару And бавку. improvement. І бавка стара, і ми її вже давно бавили. Бо я її давно не бавив ту й конкретно на стрімові. Their formation is broken. Кличеться темна півниця. Offensive. Ну, тепер я тя знайшов. Добре, бандаж. Всьому вже не дуже треба. Ти сів може треба. Треба полічити. Нормально, можемо йти далі. Добре, значить, сюди видав не треба йти. Йдемо руно. Глядаємо некромансера. Глядаємо некромансера. Йой-йой. Ого. Ancient traps lie in wait. Unsprung А як men ото я її не thirsting увидів? for blood. Як ото я тут ту пастку не видів? День прийшов доста файно, красно дякую. Мав повну роботу, айбо та робота пішла гиби в порядку. Файно їв, дуже вкусно заїв. Була і мачанка з грибів, і бульки, дуже парадно. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Ну. Так, тут у нас все темно, йдемо далі. Бос буде видав послідню. Бос видав буде у послідню. А вися як маєте? Що доброго чинили сте? Перед тим, як сте зайшли сюди никати, як мене будуть убивати.
Бульстер! Eradicated. Всяк файно. Полічити цімбора. Супер. Отровити ворога. Так, сись бо мав умерти. А ти... Будеш бафати команду. Great is the weapon that cuts on its own. Спека нереальна, но є така проблема у нас усягде. Destroyed. Якся спасаєте від спеки? Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Так, все не кивати. Все можемо покивати. Ага, там уже ніч не є. Ники, я дуже... Не знав, це ти бавилась, да, коли темну півницю. Це я дуже люблю оцих з компотиком. Bone Noble. Вони дуже смішні. У них типа атака виліти на тя компотика. Ники. Спасатися не виходить, особливо в забитих автобусах, якби школа. Ну айно. Коби сидіти вдома, та айно. Ото що мусить десь ходити, та гонно бути дуже тяжко. Розумів. Ей. Розумів, вчора ходив на Тимітів, та теж треба було мало пройтися по жирі, горі берегом у день. Так, сись умре, хоч єден це встане. The slow death. Unforeseen. Unforgiving. Много стреса на не пущат, много стреса. Треба би ся полічити. Ну, все ми добиваємо цього склепа і стається послідній компотоносець. Це вартує лічитися, це вартує його бити. Треба було лічити. Або ко знав, що я ся промахну. Ну, асист тепер зась застресує декого. Не застресував, не попав. Файно. Добре, то туди можемо йти далі. But a victory nonetheless. Ну, так, треба поникати на карту десь ми, і де нам треба йти. Тут буде битка, а у самому кінцьові, так розумію, буде вже бос. Та прийдемо в слідуючу комнату, та там, видав, будемо спати. У мене вже і діння не є. Йой-йой, це вже не добрі. Так, нігде класти золото. Всяку чинимо. Значить, треба авать у слідуючій у комнаті се переспати. Може навіть ліпше в слідуючій. Там до неї ще буде jedna битка. Та буде Хосен. Ну, пробуємо. Головне мені задушити того. Цього кіт задушу, там буде. Порядок. Тепер хоч стреса не буде в нього прибавляти. По сесіку і стресу та починаю дуже чудити. Знаєш, що це забавка?
Є мочи. Unbalanced. Так, 54 стреса, 36 здоров'я. Тридцять шість, 42, все. Не дуже знаєш. Ну, Sedated. темна півниця. Така покрокова битка, видиш. Я проходжу по всяким тунелям і підземеллям. Роблю всякі місії. І мої персонажі тимся розвивають. Наприклад, у мене є Жабун, він уже 4-го уровня, в нього тут якісь артефакти, якісь навики. У кожного героя є 7 шиляких навиків, або лише 4 з них не бути активні у один час. І так у кожного героя якісь такі унікальні навики, і мені треба знати їх між собою комбінувати, аби команда була ефективна. Наприклад, СС мені томак не треба, треба було щось друге брати. СС, наприклад. Давай throw a dagger. Ай, ну. Йой, не туди клинснув. Тепер сесть дістане по смолях спозад мене. Бо я дурницю вчинив. Ай, бо тепер сесть має шанс когось іще полічити. А ну. Seize this momentum. Push on to the task's end. А ну, і все мені не треба. Так. Flashing daggers. Угу. А вать СС. Ліпше СС. Плюс 20% демеджа проти цих отровлених. Файно. Так, зась нікуди золото класти. Коби то й було їдіння. Packs laden with Золото. loot are often low on supplies. Ну, добре. Наші мацури не туйсуть, не зо мною. Я маленько у другій локації. Та у мацурів тепер в нас маленько спочинок. Надіюся, ож все в них там добрі. Писали нам, ож добрі в них все. Ну, май точно поїсти не можу, бо не вижу їх. Так, сися... А, ще не умре. Шкода, шкода, шкода. Ай-яй-яй. Та все, готово. Перестресувався. Тепер він буде ірраціональний, буде чудити. Gasping. Все недобре. Taken Все a дуже leap недобрі. into madness. Ай. Стрес має велика проблема всі в бавці, і я з цього перестресував. А я йду бити боса. Це не буде такое, ось все буде легко, все буде добрі. Я йду бити боса, мені дуже небезпечно з ним іти далі. A brilliant confluence of skill and purpose. Не, то не лише музика стресова, воно так і є. І це, ну, я розумію свою ситуацію, я не перший раз це бавлю.
Impressive. Музика стресова, ясно чого, айбо я вижу, що у нього більше 100 стреса, і в нього вже появився дебаф ірраціональний. І він споза того з дебафа тепер може буде робити якісь чудні штуки, які він не мав би робити. Ну, наприклад, це відділась. Спозад нього він щось чудить, і у других по 5 стреса нараз у всіх. Чого? Він щось нераціональне чинить, і споза того у шиткі стресують. Brought low and driven into the mud. Та не, він не чаклун, просто він перестресував. Так, вертаємося назад. Ляжемо тут спати. A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming horrors. Даже йому не помогло. Я не можу покласти на нього баф, щоб він менше діставав стреса. Він каже, абсолютно безхосенний він став. І все. Вже сміло можеш не йти навіть на некромансера, а втікати геть до мін. In Radiance, may we find victory. Хе. Може і борщик, бо не знав. Гургулії? Ну. Не знав, це у мене получиться. Скорше всього мені треба буде втікати геть. Просто споза нього стресують і другі, а чим більше у героїв стреса, тим менш ефективні вони. Бо вони починають робити дурниці. Так, Гургулі я можу бити сим. Ага, цього оглушили. Ясно. Не проблема. Так. Гургулі можеш отравляти. Ото буде мій метод. Slowly, gently. This is how a life is taken. Ну, я заробив много грошей, а смисл? Confidence is a slow and insidious killer.
Я би... Бос. Може зайти в секретну комнату та йти гет, утікати, не битися з босом. Раз мені визира це Сеги найліпший варіант. Зайти в секретну комнату, котра буде вже Дорас. Вибрати витить все дорого і втікнути гет. А вернутися бити боса пак потім. Сих лиш треба вампірів перебити. То буде нелегко. З вампірами битися май тяжко. Просто є великий шанс, оскільки я не втікну, а піду бити некромансера, та він умре. А я не хочу, аби він умирав. Ну, видиш, що він робить? Він робить дурницю, він пересунувся на слідуючу позицію, він то не мав робити. То не добре, що він це пересунув на слідуючу позицію. Бо тепер, наприклад, Сеся Калапошка, вона не гонна, Сесех основат, а не гонна з третьої позиції. Або то таке. Так, що б хотів? Все їх ударити двох. Не трафляв у них. Ще 12 стреса. Під стрес му дійде до 200, він умре. То гарантовано. У нього там бать серце стане, бать ще щось. Ай, ну куртошній стрес вплива дуже на психіку. Кампець, тут визвав ще сись. Ну, се страхи. Семися ніч не любить. Dizzying blow to body and brain. 23 стреса нараз. Кампець. Мені треба втікати. Я в шокові. Смисл у чому? Сись дідо уже поплив Be головою. wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Уже поплив головою, і він споза того нераціонально щось чинить. Він починає на sig гойкати, вони спозад нього стресу теж. Ну замість чого взяти? To fall for such a little thing. A bite of bread. Ну, тепер вони голодують. Я не мав доста їдіння. Towering, fierce, terrible. Nightmare made. В чому чинив? Треба втікати. This skirmish may be lost, but the battle may yet be won. Я зайшов до боса і втік. Self-preservation is paramount at any cost. Я зайшов до боса і Injury and втік. despondence set the Тепер у мене stage for троє heroism перестресованих. or cowardice. Я в шокові. Добре, що ніхто не вмер.
fall so that we may learn to pick ourselves up once Кампець. again. Ну, я заробив 22 тисячі. Ну, ще піцічкою в мене був мерло пару персонажів. Фух. Йой. The degeneracy of the hamlet is nothing, I fear, when compared to the Так. condition of surrounding Ти acres. не може медитувати, чого? In town will only drink. Добре. Іди пий. Калапошка на медитації. Жабун теж. На ароматерапію всяку. І Гога. Єден, у кого не було. Аня, в нього теж 100 стреса. Теж найде на ароматерапію. Фух. Четвери. Перестрес. Четверо пішло, троє ся вернули перестресований з дебафами. Кампець. Та й не вбив їм того. Лише заробив їм тільки гроші, обом вернув то, що я на них покільтував на апгрейди. Не більше, не менше. Все класно, я можу туди піти. Даком. Ну, Августин може піти декуди. Сейс може піти, все що в нього. Distorting Blast. Shuffle. Enemy clear all corpses. Угу. Непілий набор. Всяк може піти, а на перву позицію кого? Ти кого на четверту? Бертрана на перву не хочу. Всі вже дуже сильні. Може Валькірію. На четверту позицію Ахмеда. А, у Ахмеда болячка. Добре, добре. Не біда. Щасливо, файно вам там. Удачі завтра в школі. Надіюся, буде у вас не так жарко, як було низько. Угу. Це значить у нього цей стан. А в Ахмеда що було? Дай Боже пам'яти. Щось сесе, щось секое, айно.
Інвестиції кампець. Коби з них був Хосен. Так, а сі куди хотіли йти? Сюди? Сюди. Дякую за стрім. Дякую вам. Дякую, що зайшли. Так, скільтуваємо усі гроші назад. Ну, не бай. Так, хто буде? To prosecute our war against the swine, we must first scout their squalid homes. Ага, купуємо проти отрову 4. Добре, добре. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Ну, треба нам обійти 90% комнат. З якої ми вчинити можемо. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Це що? Dinner card. Я щось не хочуся в тому грабати. Ну, то і кожна битка буде серйозна. Precision and power. Ну, все не добрі. Ну, могло бути і гірше. А. Ну, добий його. Obliterated. A dizzying blow to body Йой-йой. and brain. Йой-йой. Ого. Це все було невесело. Ай, бо на благо все можеш вилічити. Exposed to a killing blow. З стресом уже друга ситуація. The blood quickens. Their formation is broken. Maintain the offensive. Сі один другого лічать, доки це сі двоє епенда кого б'ють. Хю-хю-хю, єден. Я вас прошу. Such a terrible assault cannot Сякся be довго left будемо unanswered. лічити, хлопці. A powerful blow. Капець. Всі двоє атакують.
Авать углушений, авать не беруть лічити. Лише всі двоєся нормально б'ють. Ну та все, сись умре. A brilliant confluence of skill and purpose. Це що? Sacrifice Stone. Нормально. Верніться, та геть сте були. Так, тут нікого. Мало грошей. Може хоч дещо зароблю по пути. Всяк добрі. Так, тут ніч. Далі битка буде догорі, та туди йдемо. Так. Ну, та й битка. Це теж буде непросто. Попробуємо цього раз оглушити, а цього вбити. Будемо бачити, як нам це подарить. Як нам то вийде. Continue the onslaught. Раз виходить. Destroy them all. Задебафнемо його. І будемо пробувати його бити. Всяк добрі. Ще б його піцяцько дачим. Ще би єден здоров'я йому дачим. Ну, хоч промахся, добре, добре. Тот уже мертвий. Тот уже мертвий, на нього може не творити. А, не того полічив, котрого мав. Кіть по правді бити. Добре. То будемо туди травити сього пробувати. Цьому треба було стреси збивати. Ого, щось сильно. Great is the weapon that cuts on its own. Так, 20, 19. Destroyed. Seize this momentum. Push on to the Не є в task's нього end. тих. Травим не брав. Ну, святили бися. Та свистатися вже. Як є. Так, туйка нич. Туйка насправді може заспати, а ведь ліпше заспати даже у... Заспати в слідучів.
handsome reward for a task well performed. Айно, сих півб'єме, та кіць обстаємо живі, а я си так думав, що обстаємося живі. Та туйки переспимо, полічимося, то все. Добре. Раз попробуємо з цього мінуснути. Press this advantage. Сяк, добрі, успіх. Далі. Будемо з цього трощити. The force of delivery. Який він комедіант. Сяк буде туди то фунгувати. Beyond one's limits. Сяк та й сяк. Інших не знав. Confidence surges as the О, enemy встався один. crumbles. Май тяжкий. 63 здоров'я в нього. На секундочку. «53 здоров'я та й 50 чи 40 протекшена було. І з цим все є що насидіти, і так подумати. Мінуснемося ще раз. Ай, ну мінуснемося ще раз. Добре, супер, та туди маю вмирати. Ще 5 здоров'я. 5. О, добре, що хоч не попав. От цього ще й по писку не раз не дістав. Найпоковтав. Та туди... Все, смерть. Може подлічитися ще. Their cursed champion falls. I know. Their champion falls. Та й ми falls. Спати лягаємо. Circle in the dark. The battle may yet be won. Так. Zealous Speech. Далі. Remove Disease нам все не інтересно тепер. Все добрі, все нам треба. Все треба. Все, за єден, вже не конечте, нормально. The way is lit. The path is clear. Йдемо далі. We require only the strength to follow it. Кожній святої водички випити. Йдемо далі. А, там ніч, там пусто. Сюди йдемо. Так, 70. Щось недобрі. Ага, бо сись має той стати. Ну, та сякі в нас низька туй бітки. Та й туй пусто. Що далі? Ой-ой-ой. Мало не став. Щось страшне. Ну, та йдемо геть. Заробились ми дашко. Tunnels seem a little less impossible. 10 тисяч. Ти болячки. I was lord of this place before the crows and rats made it their domain.
Гемофілія. Та й також ще зо мною був. Та й Ахмед був. З 2 болячками нараз. Добрі. The Runes. Щось їм прогавив. Я не того на лічення виладив, значить. Хтось у нього ще був, значить, хворий, а я не доникав. Добре, то тоді з цими людьми можеш йти далі битися. Gather 3 medicines. Все файно буде. А цим дати таку таких самих. Балтошку можеш. Ось цю цюганю. Ось сліпака. А на 4-й позиції у нього був Сись. Ахмед, айно. Та може когось такого. Гога 4-й. Най буде. Най би був. Фактично то та сама команда у нього буде. Так, Гоговив то, що на того. Всього то, що було. Всього то, що було. Лиш Жабуновий не такий набор даме гибив. Хоч, в принципі, нормально. Ти можеш іти? Можеш іти, значить, gather 3 medicines. Це теж буде такий. Непростий. Непростий поход. Ну йдім. Our land is remote and unneighbored. Every lost resource must be recovered. Це що? Я ключика не взяв. Medicine. Powerful medicines would... це то, що мені треба збирати. Це квест... квест предмет. The light, the promise of safety. The light, the promise of safety. І пентак, люди добрі, і пентак. Значить, йдемо раз від горіці, йдемо раз долі. Технічно треба мені швидко вийти, та йдім раз туди дгорі. Сікує мені не інтересно. Так, тут зараз буде битка. Так, ой туй. І ось ці пауки, дуже їх не люблю. Ей, бо я їх не люблю. Executed with impunity. Begone, fiend. Так, є шанс, що я їх усіх вибивав по-нормальному. А може й ні. О, зарезістив, супер. Ха! Continue the onslaught. Ха! Destroy them. Ще мій антивеном знайшов один. Супер. Ай, бо ще в мене тут не було серйозної битки ніякої. Я не знав, як то буде. Все не добрі. Все не добрі.
Хі, сила. Так, цьому стрес треба обалити. Their formation is Ото лиш є денго один учинити. maintain the offensive. А цяк, 40 стреса, я ти кажу. Confidence surges as the enemy crumbles. Book of Rage. Плюс 20% демеджа. Ага. Такое, які чесно. Сікої не ганьба виверече. Вона гиби uncommon, бо я не вижу ситуації, в якій я би її реалістично хотів основати. І туй сесі. Мені вашої вампіриня не хибить, можете йти геть. Йой-йой-йой. Reeling. Ну, ти готово, ти сись уже вампір. Все ти бистися. Даже не знав, що вам казати. Все просто несправедливо. Так, мінус протекшон. А, чого не трафляш у них? Дураку один. Або сись уже теж вампір, я ти кажу, ну як так? Як тут пюсраний вампіризм лічити? A faint hope blossoms. Destroyed. Ну, хоч так. Богара убити, Богара убити. А! Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. А! Промахуєшся. Дурак. Ну йо. Ти вже треба кінчати з цими вампірами. Press this advantage. Give them no quarter. As victories mount, so too will resistance. Що ми хобити? Всі нігде класти раз. А цяк підемо. Все даже не буду кивати.
Оба. Там нічний атак. Куріо, Куріо. Map inside. Я вже все вижу. Twinage. Мегет. Quest location, ясно. Mechanical hazards Evolution is- possessed by evil intent. Не кивай, ну нащо? Фу. Ну є там мало їдіння. А Нико вже не голодний. У-у-у. 4,5 тисячі золота. Всяк можити. Всяк би мож ходити. Так, виголонілися, ну то не бай. Так. Royal Battle. А, Room Battle просто. Добре. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Ну. І ой, ну се буде битка. Ну се буде битка. Бо Сорканів би дуже треба вбити, бо не знав як. О, не круто. Що, будемо починати нарізати цього великана, доки можу, доки він мене не б'є, бо тот кітня древом упалить, то буде страшно. Троїти їх туди. Ай, ну. Лиш сяк буду. Так, стреси, ясно. Ага, ще можу і світло запалити. Або зато відьма вилізла, та можеш її зарубати. Всяк може жити. Так, все будуть отрови. Не бай. Отрова не бай. То, що захворавим, це вже біда. Це біда. Ну йоу. Стісняти прикидь учмілит. Grievous
Він зробив гірше. Він нас посовав. А, ну тут вже готово. Тут вже всі помирають. Сталося подлічитися, та й порядок. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Томися не любить, тож забитежився. Ого. Bleed Charm. Плюс Bleed Resist. А комусь я можу дати. Досить слабенько, який чесно. Так, а голови замість чого брати? As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Так, тут зараз буде інтересно. З цього можу глушити. Все супер. Grave Nibble. Так, треба на нього буде починати стакати СС. Decisive pummeling. Бо його пак міг убивати, бо у нього протекшена много. Угу. Єден хабілов би їх убити. Дуже цього я не люблю. Угу. Ну, це серйозна битка. Після цього нормально буде піти заночувати, айно. Back to the pit. Добре. Так, оглушити його я ще не буду гадати, у нього 70. Та буду на нього далі стакати СС. І ще цей ход. Ну, от і все, ти він умре. The bigger the Порядок. beast, the greater the glory. А мені вже нікуди складувати то, що в мене є. Чи не місяк? Чинимо розсяк. In Radiance, may we find victory. Треба буде ту книжку виверечувати, продати. Треба буде дома пошурити. Ай, ну тут лягаємо спати. Huddled together, furtive and vulnerable. Далі. Rats in a maze. Резісти. Супер. The match is Порядок. struck. Так. A blazing star is born. Забираємо медицину. Ще один це обстав, і він такою в слідучій кімнаті, та й далі можемо і не йти. Так. Хмарити зелений. Mind that such missteps are the exception and not the rule.
Exception not a rule. Поки як. Ну, технічно тут би мало бути все. Можемо ся вертати домі. Так і буде. These medicines will prevent the outbreak of epidemic at our struggling hamlet. Ну, та й 8 тисяч, та й 6 тисяч нормально б заробив. Та й уровніся побуднемали у людей вже 5-го уровня в шитті. The preponderance of rare and Treatment exotic ward is injuries free, medical makes ward is this free. place О, круто. perfect for the study of suffering. Кіцяк. Experimental techniques and tonics can overcome things a sharpened sword cannot. Так, болячки їм позабирати. Безплатно. Ще хтось хворий є? Нікого чи. Та й парада. Тут щось можемо построїти. Тут треба сих ту блуду. 60 бюстів. Угу. А я банк строїв, айно? Айно, банком строїв. Interest gained on saved gold 5% per week. Ясно. Так. Тут слабаків у нього вже не дуже є, лише 3-го уровня. Такі лиш. Так, сліпака можеш лишити. Хлібаницю взяти. Кого б на 4-ту позицію, такого б нас сокотив. А, хотів їм попродавати лишнє. Значить, це можеш продати. А як? Ага, hold shift to sell. Що ще хотів продати нетрібне. Книжку цю, що низько знайшов. Ще один цуцлик, який в нього є, 2 в нього є. Ні? Leper only, Crimson Fort. Мінус 25% стресу, або плюс 30% стресу. Ага. Круто. Highwayman only. Так, добре. Хотілось ми 10. Значить. Хлебаниця, 7. Так, треба було перед тим знімати. Нормально. Все, порядок. І обсталося просто собі знайти когось 4-го, кого би з нами 4-й пішов. Так, тільки посортувати по уровневі. Тут іся лічат. 5-х не береме, 4-х не береме. З 3-х там хіба Сися Марія з нами піде.
і чесно. Вона щось лічити знає. Така чудна команда получиться, як і чесно. Ну та йдім. Так, тут всіх треба набрати. Та й сяк. Та йдемо. The smell of rotting fish is almost unbearable. А той сильно не зароблює, бо я ся сильно і не скільтував. Craving. Так, набрав їм си команду, ще не знав, що з ними буду робити. Be gone, fiend. Another one Ого. falls. Читаво. Their formation is broken. Maintain the offensive. Ну, зачались ми легко. Time to move. Ну, з бандитами ся розбереме не тяжко, так думав усе. Ого. Все недобрі. Недобрі, що вона так робить. Confidence surges as the enemy crumbles. Ясно. By inches. Сів мусить дати мало крові пити, бо вже не буде порядку. Success so clearly in view. Не буде Or з is неї it хюста merely просто. a trick of the light? Так, тут нікого. Another mariner, another misfortune.
Як файно. Тот пак міг бубухнути, то нікому не треба. As the fiend falls, Угу. faint hope blossoms. Ну, та й все очей конець. Decimated. Угу. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Нікого, ніякої битки. Добре, ту ми свою стратегію знаємо. Тровити, тровити, тровити. 5, а у нього якраз 5 здоров'я себе обставив. Добре. Так, 8, 6. Добре, тот мертвий. Тут і два ззаду можеш рахувати аж такою мертвий. Great is the weapon that cuts on its own. У час його почав лічити. Eradicated. Sedated. Ну, всяк може бавити, кіть він не буде попадати. Так. Туй Епен. Всі доста здорові. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened Дораз уши blade. такі здорові. A fortune waiting to be spent. Так, тут вже має бути битка інтересна якась. А, ну не аж на тіко. Стрес Wave. Не бай, пережиємо. Continue the onslaught. Угу. Destroy them all. Чи задебафати, та й вообще парада. Executed with impunity. Добрі, так, все, 6 здоров'я, 5 сталося, всього ліпше добити нараз. Advantage. Give them no А з цим маємо кимось розібрати. Та й порядок. Destroyed. Хм, A trifling Speedstone. victory, but a victory направду лупина, nonetheless. не треба його.
Нич. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Де ми дали по ніким ще щось там має бути. Щось, да-да, що ще там має бути. Заїсти, добре. Розкопати можемо. Були що не пусто. О, всяк вже буде мені інтересно. Call of the Deep. Скорість та й акуратність. Тут і б'ють задніх, всі б'ють передніх. Швидко має бути. Йой. Ну той дав конець. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Despite its morbid aspect, this twisted, cavernous maze seems almost traversable. Vertigo. Все дораз полічимо. In time, you will know the tragic extent of my failings. Так, Vertigo ся лічить. Що можемо зоофобію, наприклад, полічити? Некроманію. Та й таке. Що, люди добрі, я видав буду на низько кінчати. Недовго то було, айбо. Всякого доброго по чуть-чуть. Доста було. Та що, раз красно вам дякую. І ще так думав, закінтуй, та буду ще пару раз стрімити. Щось таке простеньке. Може півницю, може не півницю буду видіти. Та що, добру нічку.